І до новин з Києво-Печерської лаври. Комісія Мінкульту на території Києво-Печерської лаври оглянула крамницю для продажу ікон, пам'ятку архітектури місцевого значення. Двері було зачинено, довелось ламати замок. Зараз приміщення опечатано, повідомили в прес-службі Мінкульту. Про роботу комісії на території заповідника і про виявлені порушення говоримо далі з міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Добрий день, героям слава, з днем народження. Дякую вам дуже. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, щодо огляду приміщень Києво-Печерської лаври, на території Києво-Печерської лаври, який відсоток вже оглянуто і що попереду? Оглянуто кілька приміщень, куди можливий був доступ. Головне, що комісія продовжує роботу і продовжить її наступного тижня. Є певні плани, про які зараз говорити не буду. Але очевидно, що після того, як правоохоронці почали діяти стосовно і митрополита Павла, і порушників громадського спокою, ситуація трошки змінюється. Ми сподіваємося на те, що далі вона буде відбуватися в більш цивілізований спосіб. Крім того, я хотів би наголосити, що ще є одне важливе рішення, яке прийняв уряд вчора на засіданні. Повернуто в управління державою 19-й корпус лаври, де якимось чином незаконно знаходилася організація «Утопік», на чолі якої зараз стоїть колишній міністр часів Януковича пан Колоняк. Тобто ми діємо в цілому по лаврі. Мова не йде тільки про нижню лавру, а про всі об'єкти, які якимось дивним чином в різні часи були передані безкоштовне управління різним організаціям. Пане Олександре, а яка доля після цієї будівлі, після повернення в державну власність? Ми хотіли б в цілому мати концепт управління і користування територією Нижньої Лаври. Безперечно, наше життя там має продовжуватися, але є різні ідеї, які зараз обговорюють, в тому числі реабілітаційного центру для військових, діяльності народно-художніх промислів і ще інших речей. Так само ми вивчаємо питання стосовно того, яким чином в лаврі існували в різні часи представництва різних християнських церков. Думаю, що на фоні того, що ми побачили, яким чином, так мовити, управляли деякими об'єктами представники УПЦМП, питання стосовно перлини української культурної спадщини, яка занесена в список Всесвітньої ЮНЕСКО, буде обговорюватися з громадськістю. От щодо питань, як ви сказали, як управляли цим майном, було напередодні опубліковано фото дверей з приміщення, де були охоронці. Ну, і ці двері були, ви розумієте, про що я кажу, ці двері були зруйновані, очевидно, ножами або чимось гострим. От як бути в цій ситуації? Хто буде відшкодовувати ці збитки? І яка процедура буде відшкодування? Українська держава діє абсолютно в законний спосіб, цивілізовано. Кожен випадок буде окремо досліджуватися. І за будь-яке незаконне, неналежне користування державним майном, всі ці люди, які це робили, понесуть свою відповідальність. Тобто, якщо прикриватися, так би мовити, тим, що це було в управлінні української гілки російської церкви, і лише, так мовити, іменем Бога говорити, що ми маємо право це робити, ні. Шановні, це не вийде. Є закони України, і ви маєте відповідати перед законами України. Пане Олександре, наприкінці березня Мінкульт подав судовий позов щодо недопуску комісії до приміщень на території заповідника Києво-Печерська лавра. Яка доля цього позову на тепер? Наразі наступного тижня, наскільки я пам'ятаю, має бути повторний розгляд цього питання в Київському господарському суді. Мова йде про те, щоб перешкоджання доступу державної комісії до цих об'єктів було припинено. Для цього, якщо рішення суду, ми сподіваємося і переконані, що воно буде позитивне, буде прийнято, в роботу приступають судові виконавці. Але ще раз хотів би сказати, що ми сподіваємося на добру волю і розуміння
представників ОПЦМП, які знаходяться в Нижній Лаврі, наголошую, зараз незаконно. Вони прийдуть дитями, і ми почнемо нормальну співпрацю, і держава зможе нарешті розібратися з тим майном, який знаходиться на території Нижньої Лаври. Якщо цього не станеться, і навіть після рішення суду ставатимуть на заваді комісії? Судові виконавці мають приступити до своєї роботи. Пане Олександре, 2 тижні тому в Раді ініціювали перевірку ще й Почаївської лаври. Ще одна, так би мовити, перлина культурна, архітектурна України. На якому етапі ця перевірка? У нас створені комісії по перевірці використання об'єктів як в Почаївській лаврі, так і на території Чернігівського заповідника, де вже призупинені дії угод щодо використання деяких об'єктів заповідника, але кожен окремий випадок – це кожен окремий випадок. Наприклад, в Чернігові ми знаходимося в цивілізованому діалозі з представниками УПЦМП. В Почаєві робота тільки почалася. Там більш, так мовити, не те, щоб складна, а інша ситуація порівняно з Києво-Печерською лаврою, тому що є Кремінецький заповідник, є Почаївська лавра, є взаємовідносини між ними. В Кремінецькому заповіднику в одному з храмів припинився термін угоди про використання. А у нас також знаходиться справа в місцевому суді стосовно того, чому нас не допускають до цього храму. Але це процес. Ми розпочали досить елегантно роботу з приводу викорінення незаконного панування Російської церкви в Україні впродовж більш ніж 300 років. Так, я лише зазначу, що Почаївська лавра, територія Почаївської лаври – це теж державна власність. Раптом в когось були щодо цього питання. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Ми говорили про ті процеси, які відбуваються зараз в лаврі, Києво-Печерській лаврі, зокрема, і про ці моменти з допуском комісії. Будемо чекати, зокрема, і на рішення суду.